Людей немає грошей. За що будуть купувати нашу землю? За які кошти? Так, власник фермерського господарства на Полівське та голова Асоціації фермерів Чернігівського району Григорій Ткаченко коментує зміни до законодавства, які регламентують продаж земель сільськогосподарського призначення. Згідно з нововведеннями, ринок земель запроваджується з 1 липня 2021 року. Перші три роки купувати її зможуть фізичні особи не більше 100 гектарів в одні руки. Першочергове право на придбання матимуть орендарі. Починаючи з 2024 року, купувати землю зможуть і юридичні особи, в тому числі держава, громади та компанії, засновані українцями. А обмеження в одні руки зросте до 10 тисяч гектарів. Іноземці отримають право на купівлю земель лише, якщо таке рішення ухвалять на всеукраїнському референдумі. Землі, розташовані менш ніж за 50 кілометрів до кордону, іноземці придбати не зможуть. Не мають права їх купувати і компанії, причетні до тероризму та зареєстровані в офшорах, громадяни та організації країни-агресора. Продавати дозволили тільки паї фізичних осіб. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Григорій Ткаченко та його фермерське господарство загалом обробляють понад 1300 гектарів землі. На сьогоднішній день кредиторська заборгованість нашого підприємства сягає 10 мільйонів. Це, тобто, різні кредити, як в грошовому виразі, так в матеріальній частині, там засоби захисту, насіння, тобто це близько 10 мільйонів. Каже, в умовах економічної кризи, коли банки не надають пільгові кредити, знайти гроші на придбання землі буде складно. Я не говорю за великі холдинги, за великі корпорації, а про малий та середній бізнес. Я думаю, що я висловлю точку зору 95-98% аграрного сектору. Тобто люди, які працюють на землі, які мають 300, 200, 500, 1000, 1,5, 2, 10 тисяч гектарів землі, купити на сьогоднішній день це буде дуже-дуже складно. Тетяна Гришкова з села Дробищів Новгород-Сіверського району показує документи на 2 гектари землі. План обов'язково є, звісно, тут все плановано, все є, план його. Каже, зараз свій пай здає в оренду. Продавати його поки що не збирається. Звісно, я вам навчалі воздержуся. Вони там ясне діло, що собі кармани понагрібають, потім перепродають ще, і потім далі, і вони наживаються. А на що мені? Я продала там, скільки вони не дали ту копійку. Якщо вони мені не дали достойно, що я б могла 2 квартири купити. Мені треба двом синам купити. Смотря в зависимості від ціни, як вона оцінюється, як віднесуться к людям, к чоловіку, просто чисто по-чоловічески. Ціна на продаж землі не може бути нижчою від її оціночної вартості. Ціна за гектар нині може коливатись від тисячі доларів, розповів голова Асоціації вільних землевласників Дмитро Ливч. В даний момент часу немає ринкової ціни землі. Є нормативна грошова оцінка на рівні близько 1200-1500 доларів за один гектар. Вартість української землі після відкриття ринку буде зростати, але не так швидко, як в умовах ліберального ринку. Тобто темпи зростання вартості української землі буде складати 10-15% щороку. В умовах стримування попиту зі сторони юридичних осіб, а також інших контрагентів з іноземних країн. Анастасія Лоза, Оксана Ільчук, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Тим часом двоє народних депутатів зареєстрували у Верховній Раді свої проекти постанов щодо відміни ухваленого закону про ринок землі. Це позафракційні Оксана Савчук та Антон Поляков, нардеп за 206 виборчим округом. Телефоном кореспонденту Суспільного він пояснив, чому добивається відміни прийнятого законопроекту. Стосовно питання щодо відкриття ринку землі, тут є дві складові. Одна політична, а друга – це вже правова. Відносно правової складової, прийняття вчора, сьогодні вночі цього законопроекту було з порушеннями Конституції України та регламенту. І стосовно цього я і подав проєкт постанови про відміну цього рішення.
Буде розглядатися, знову ж таки, або на позачерговому засіданні, або на черговому засіданні моя постанова та постанова іншого депутата. І потім вже буде прийматися рішення, або проголосують за цю постанову, або ні. І плюс ще зараз депутати готують подання до Конституційного суду.